Ось так зараз виглядають відремонтовані дахи над фондосховищами Львівської галереї мистецтв над колишнім монастирем і костелом капуцинів в Олесько. У липні минулого року ці споруди передали на баланс галереї мистецтв. Відтак її керівництво отримало змогу ремонтувати аварійні дахи цього комплексу. На це витратили близько 20 мільйонів гривень. Це гроші як самої галереї, так і державні. Були такі моменти, я вже казав, що міністр культури Ткаченко телефонує ввечері і каже: ну ти, каже, вже всіх замордував з тим своїм дахом, бо вже і Шмигаль, прем'єр-міністр, і голова казначейства ночами не сплять через ці дахи. І це, я думаю, правильно, так і має бути. А ось як виглядав цей дах на початку січня минулого року. Станом на сьогодні, бачите, склепіння фондосховища накрито тимчасово плівкою. На даний момент ще будуть проводитися первинні протиаварійні роботи для того, щоб могли укріпити, зберегти ці всі об'єкти, які знаходяться поверхом нижче. Падіння даху тоді не зашкодило жодному експонату, кажуть працівники фондосховищ. Саме перекриття виявилось укріпленим та достатньо потужним. Але ми, щоб застерегтися всі експонати, в цей же момент, коли було падіння, ми їх звідти забрали. Тому що могла бути небезпека, могло бути протікання. Хоча настільки сильно і потужно укріпили зверху саму стелю, вверху, що жодного протікання там не було за цілий рік, абсолютно ні капельки води жодної не було. Упродовж минулого року вирішували бюрократичні питання, а потім виконували ремонтні роботи. Як для такої пам'ятки впорались досить швидко, каже міністр культури Олександр Ткаченко. Також, за його словами, цей випадок став початком державної програми з реставрації. Це перша невеличка цеглинка того, що ми маємо продовжувати робити, будемо робити цього року. Тому що заплановано в подальшому і реставрувати фасади. І, в принципі, програма «Великої реставрації» розрахована не на один рік, вона розрахована на кілька років. Загалом на цю програму передбачено 2 мільярди гривень. За ці гроші планують відновити 150 об'єктів культури по всій Україні. Андрій Іщук, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.